Слава Україні, героям! Слава! Традиційно такими словами вітаються один з одним учасники змагань, в тому числі і нашого турніру. Три юних драконів. Дальній удар і вже у справі капітан драконів фізкоклубу, який провів найбільше матчів. Багаторічний капітан Урагану. Сьогодні з капітанською позначкою і пропускає пробій одразу ж таки на другій хвилині. Зараз бачимо з м'ячем Воробець, номер другий, Телепчук, партнер його по команді, під номером п'ятим, 45-й, це Владислав Ємельянов, Машній арені. Швидкі оцей квартет, вони такі, незважаючи на свою фактуру, молоді гравці, все ж таки, ай-яй-яй, Білик зараз на добиванні, тренує одну команду, грає за іншою і забуває саме там. Юрій Іванишин кладе такий гол, як Іванишина не вистачало. За наших інформаційних партнерів варто було б згадати. Чому? Тому що я вже так і не пригадаю, тут тягне Рибак, Святослав Рибак, із турнірну таблицю. Найменшу кількість пропущених м'ячів, яку пропустили кілька голкіперів, це якщо вже по сьогодні по одному матчу, по одному голу забили та пропустили, то маємо різницю. Ой-ой-ой, Ємельянов! Ці варто було б згадати так само, мінімальними були. Ой-ой-ой, тут дальній удар, Рибак, КСК. Далі дали бій Ривера в усіченому складі. Стійка воріт після розрушу. Огляди матчу, хайлайти, нарізки усіх голів певного туру. Телепчук, Білик! 3-1 зараз після стандарту. Про перенесену гру Ран-2 КФВ і Фурнітор Експрес-24 я сказав, а про інші поєдинки, які у нас у турах заплановані, 13-й відкриваємо програму. Найближчі конкуренти Фурнітор Експрес-24. Це вже 10 очок буде. Ай-яй-яй, класно. Зараз почекав Борисаючий, дав ногу. Визначилися після тих поєдинків, які відбулися і минулого тижня. Рибак рятує. Адже зрозуміло, амбіції керівництва клубу, вболівальників, партнерів цієї команди. Рятує тут Рибак і зараз отримує в тих ситуаціях отут демонструвати свою майстерність, адже впевнені дії голкіпера. Ігор Білик робить рахунок 4-1. І десь діяти вміло при стандартах, як це зробили органці, як запорожан зараз тут розібрався, до речі, з двома гравцями. Цей поєдинок. 6 матчів поспіль. Юні дракони зараз забиває дальнім ударом. Контролював він, до речі, коли вийшов з воріт. Рибак вступає в гру, не зможе допомогти команді Орган-2 КФВ у матчах чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу, тому що вже заграний у команді екстраліги. 7 хвилин команда Тараса Панчука була у ролі наздоганяючих, аж допоки браво, Рибак. Завершується перший тайм у другому таймі і виявляється дубль переможний для Ігоря Білика, приносить успіх лідеру чемпіонату. Ігор Білик відзначився на 19-й хвилині і оформив дубль на 26-й хвилині, ставши героєм, напевно, у цьому протистоянні. А Дем'ян Запорожан забив, як виявилось, 6-й, останній м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Отож, 4-2. Пробій святкує важливу перемогу Івано-Франківську і закріплюється на першому місці у турнірній таблиці.